парк «Мрії» знову постраждав від вандалів. Цього разу невідомі зловмисники повиривали хвойні дерева, які були висаджені восени і успішно перезимували. Случилось так, что мы пришли, хвойников нет. То, что мы делаем, и нам жертвуют красивые фигурки, черепашки, там львы. Первый раз амфору разбили, мы ее не прикрепили. Второй раз мы ее уже зацементировали, поскольку не смогли унести, ее разбили и тут же бросили осколки. Це вже не перший акт вандалізму в парку. До цього неодноразово руйнувалися дбайливо зроблені декоративні гірки, виривалися і затоптувалися квіти і кущі. Тут мы же просто разводим руками. Мы не знаем, как обратиться к жителям города. Не будьте равнодушными, не проходите мимо того, что делают люди от чистого сердца, от души, заботясь о красоте, о чистоте. До Великодня активісти парку «Мрії» готують ще одну акцію. Протягом весни волонтери збирають великодні писанки. Мають намір зібрати більше 2500, аби увійти в Книгу рекордів України. Официальная часть мероприятия была запланирована на 23 апреля. Сейчас она переносится на 28, на четверг. К нам приедут эксперты Национального реестра рекордов Украины для того, чтобы зафиксировать наш рекорд. Парк «Мрії» – проект, придуманий і втілений виключно волонтерами. Небайдужі слов'янці, об'єднавшись, вирішили створити зелений оазис в місті, де його не вистачало.